суспільство усвідомлює, що ситуація, в якій склалась, це дійсно складна, це дійсно проблемна, але так само на цій темі намагаються сильно спекулювати. Якщо ми говоримо про постачання вугілля з окупованої території, тут уряд має вживати заходів і щодо обмеження впливу енергетичної залежності і від сходу України, від цих територій, і від Росії в цілому, як було, наприклад, зроблено урядом Арсенія Яценюка по газу. Але те, що ті особи, які влаштовують блокади, кажуть, що за один день можна всього і залежності позбутися, ну вони відверто брешуть і маніпулюють суспільною думкою. Так, проблема є, потрібен правильні поступові кроки, але їх треба починати робити ще вчора.